І рекордну суму 2 мільярди 695 мільйонів гривень виділять для розбудови пунктів пропуску на Закарпатті. План заходів з облаштування пріоритетних пунктів пропуску на 2021-2023 роки затвердили на засіданні Урядового комітету з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міжнародного співробітництва, культури, молоді, спорту та інформаційної політики, у якому взяв участь голова Закарпатської обласної адміністрації Анатолій Полосков. Мета розбудови КПП – розвиток транскордонного та міждержавного співробітництва, сприяння торгівлі, що означає збільшення бюджетних надходжень. Вперше за роки незалежності України Закарпаття отримає рекордну суму на розвиток прикордонної інфраструктури – 2 мільярди 695 мільйонів. Ці кошти передбачені, щоб розбудувати 9 пунктів пропуску. Протягом 2021-2023 років в Україні планують розбудувати 35 пунктів пропуску, 9 із них на території нашої області. Тобто це чверть від загальної кількості. Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, на реалізацію цього амбітного проекту в Україні загалом можуть виділити майже 10 мільярдів.